працівник комунального підприємства «Дубовий гай» Володимир Саливончик каже, лебідь потрапив до парку 16 травня. Птах був дуже стомлений і наляканий. Два дні його реабілітували місцеві працівники, а після відпустили на водойму, де мешкають ще два представники цього виду. Чоловік вважає, що пошкодження обох крил птах міг випадково отримати в природних умовах. Це він природно десь знаходився, може, в якомусь збудженому стані, може, тварина, може, десь кам'яниста місцевість, по якій він просто, може, собі почухав, подряпав дуже крила. Але вони вже були загоєні майже, але ще була гематома і при припухлості, тому і зламані пір'я махові, тому було після проведення обстеження було проведені заходи щодо лікування, і тварина зараз знаходиться от в малій водоймі. Володимир Саливончик каже, зараз визначити стать птаха достеменно неможливо. Лебідь почувається добре, його кожен день годують зерном. Запоріжанка Тетяна Косарева живе неподалік парку і нині, після пом'якшення карантину, намагається відвідувати його частіше. Каже, рада, що тутешня фауна поповнилася новим водоплавним птахом. Лебідь – це для мене птах вірності. Я дуже люблю і мене завжди дивує, де плаває лебідь один. В наш час, як це птах вірності, завжди в парі, а тут раптом він буває один. В нас ось дитина дуже любить годувати їх травою, так що ми приходимо і качок дивимося, і лебедів. І вже нещодавно годували кульбабками. За словами працівників «Дубового гаю», через деякий час птах навіть зможе літати. Нагадаємо, пораненого лебедя врятували працівники водної поліції в Каховському водосховищі поблизу села Біленьке Запорізького району. Після цього птаха відвезли до Запорізького парку культури та відпочинку «Дубовий гай». Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.